Позики на сільгоспвиробництво. Під час дії воєнного стану аграрії Кіровоградщини можуть скористатися державною програмою «Доступні кредити 5-7-9». В Україні вона реалізується з 2020 року. Мета програми – підтримати гривнею український бізнес та створити додаткові робочі місця. З початку цього року держава надала сільгоспвиробникам Кіровоградщини більше 400 кредитів. Загальна сума позик склала понад мільярд гривень. За ці кошти аграрії змогли придбати нову сільгосптехніку та профінансувати свою посівну кампанію. Варто зазначити, що за цією державною програмою область є лідером серед регіонів України за кількістю отриманих агропідприємствами кредитів. 871 господарство отримало кошти у сумі 2,6 мільярда гривень. В цілому, за різними програмами державної підтримки, понад 1000 аграріїв Кіровоградщини отримали 3 мільярди кредитів. Це четверта позиція серед регіонів України.